Ні. Доброго вечора, ми з України. Пішли, виходимо. Молодці. Хлопці, приготуйтеся. Клас. Молодці. Які, бачите, вихователі, так? Кмітливі. Рокуємо. Клас, молодці. І поїхали ручками працюємо. Добрий вечір, ми з України. Ми духом сильні, вільні, єдині. Ми незламні, ми позитивні. Добрий вечір, ми з України. Обережно. Що ще на світі? Більше ручка. Духом сильні, Так, підказуй, тільки молодці. І умнички, ушли. А ну красиво покажіть, як ви вмієте гарно. Так, Аня, давай. От умнички. Аня, можеш ближче до мене встати. Поїхали. Ручка. Умнички, інша. Супер! І підходимо. Пішли, хлопці. Підтримуємо. Опа, фото. Тьома. Давай.